Те, що зараз відбувається в Мінську і на Донбасі, це таке окозамилювання. Сподіваюся, що результат Мінську буде ближчий до слова перемога. Чи спокійно вам всередині від того, що ви там чуєте і що бачите? Такої адської атмосфери я би в житті нікому не побажав. Поле бою з Мінську перейде в парламент. Процес завершення війни буде тривати дуже довго. Якщо взагалі є шанс, що вона буде завершена. Колись ви сказали, що українська політика – це шоу, навіть не кіно, бо там є сценарій, а шоу. Якщо цю аналогію перенести на мінський процес, то що там? Там є зараз в нас стратегія, сценарій, сюжетна чітка лінія? Шоу може бути комедія, може бути трагедія, може бути сюр певний. А Мінськ – це трагокомічна частина шоу, в якому ми живемо, в якому ми перебуваємо, де постійно ти стикаєшся із біллю, з несправедливістю, з ненавистю. І при всьому цьому ти приречений думати про те, як творити добро. А взагалі такої адської атмосфери я би в житті нікому не побажав. Тобто ти дивишся на людей, які винні в смертях сотень і тисяч людей. А при цьому ти маєш стримуватись, ти маєш мати витримку, ти маєш досягати результату. При цьому ти розумієш, що все це для тебе може закінчитися великою трагедією. А от зараз поточніть. Комусь цю роботу треба робити. І мої зустрічі з людьми, які проходили подібний сценарій, вони свідчать про те, що нікому ще із тих, хто примирив людей, не подякували. І я це апріорі розумію. І я думаю, що це розуміють і всі колеги мої, які знаходяться в цьому процесі. Але вони приймаються, тому що це люди, які за життя вже зрозуміли, краще поганий мир, ніж хороша війна. Ви нещодавно знову повернулися з Мінську, і я зараз навіть не про фактаж, я хочу про ваші внутрішні відчуття, як то кажуть, чуйка ваша, як досвідченого політика, як досвідченого дипломата. Чи спокійно вам всередині від того, що ви там чуєте і що бачите? Там відбувається ще одна війна. От є війна, на якій стріляють, на якій фізично вбивають. А це війна, на якій вбивають інтелектуально, вбивають словом. Знаєте, я коли чую зведення там з лінії фронту, там загинув один, два, три. Це та лінія фронту у Мінську, на якій одним словом чи одним ділом можуть убивати мільйони, не давати майбутнього, закривати перспективу. Це дуже важка і болюча лінія фронту. І дай Боже, щоб всі, хто знаходяться у цьому бою, усвідомили це все. І дорожили тими цінностями, які відстоюють на лінії розмежування на Донбасі, і які відстоюємо ми кожного дня. Це, певно, найвідповідальніші перемовини за вашу практику. Ну, в моєму житті всього було. І найважчий період, мабуть, у житті – це от у цей час, коли ти чудово розумієш, що в тебе немає права на фізичну атаку. В тебе є тільки одне право – це досягати успіху сотень і тисячі мільйонів словом, твоїми знаннями, твоїм досвідом. І тут дуже важкі речі бувають, коли ти провалюєшся в цьому поєдинку. Провалюєшся – що це означає? Не завжди в цьому бою виграєш. І не завжди перемагаєш. От, і от оце відчуття, коли ти іноді в дуелі наносиш удар, а насправді ти отримуєш поранення. Це трапляється. І це відчуття дуже, дуже болісне. Коли ще до виборів Володимир Зеленський свою стратегію перемовин з Росією, він бачив так, що треба зійтись десь посередині. Зараз є розуміння у вас особисто, де це воно, це посередині? Ну,
кожному дні от, роботи в Мінську ця посередина, вона рухається. І тут важливо що? Важливо не відступати, не здавати територію. Бо, я ще раз кажу, різниці там між тим, що ми бачимо на лінії розмежування, і Мінською різниці немає великої. І буде ця посередини, так як це хоче, чи як бачить це президент, чи це буде по-іншому, мені важко сказати, тому що я бачу велике бажання у президента сформувати відповідь на це питання. Але відповідь на це питання знаходиться в Києві в тому числі, бо воно знаходиться і в Парижі, і в Берліні, і в Вашингтоні, і в Москві. І для того, щоб ця відповідь прозвучала, я прекрасно розумію, що буде написаний слово-текст, який складеться, і це або це речення, які складеться з німецької, французької, англійської, російської і української мови. Ви уявляєте цей текст? І здатність його прочитати людину, яка не знає всі ці мови. Тому відповідь ця буде важкою. Вона буде важкою для всіх. Не всі здатні будуть її прочитати. Але до цього треба йти. Важливо, щоб в цьому реченні українське слово було. Або більшість, або хоча б половина українських слів. Як воно зараз виглядає? Поки що йде набір слів для цього речення. Поки що навіть невідомо, як буде виглядати це речення. Я б навіть гірше сказав, навіть сторінки, на якій б було написано це речення, немає. От ви кажете, що ви зустрічалися двічі з президентом Зеленським, так? І кажете, що він намагається розібратися, але ну, такого розуміння ще немає. Хто ухвалює остаточне рішення щодо стратегії наших перемовників в Мінську? З яким остаточне слово? Очевидно, що остаточне слово за президентом. Він рішення приймає. Але якщо він ще не дуже розбирається? А для цього існують помічники, радники, які формують варіанти, тактики, стратегії і так далі. І те, що ви бачите кожного дня в емоціях президента, в висловлюваннях, те ж саме і стосується процесу в Мінську. Тобто це така ж сама поведінка, вона нічим не відрізняється. Звідси очевидно, що від тих, хто веде... Тобто це хаос якийсь? Від тих, хто веде розмову в Мінську, залежить сьогодні дуже багато. Утримати цю лінію фронту, забезпечити в ній перемогу. І тому це все важка, складна робота. Добре, сформулюю інакше. Вам, як дипломату, як перемовнику, комфортно чи дискомфортно від того, що зараз у владних кабінетах, які завдання ставляться і те, що ви бачите? Ви знаєте, я в ці владні кабінети з'явився в них вперше в 1994 році. Я багато чого бачив і багато чого змінювалося. Але ми жили, ми працювали, ми перемагали і програвали. Так буде і далі. І я це дуже добре розумію. Особливість України в тому, що вона живе, вона розцвітає, вона дає свої плоди, вона їй холодно, їй жарко. Ви сьогодні дуже в філософському такому настрої. Ну, ви розумієте, після чергового складного раунду переговорів ти мусиш шукати десь прихисток свій. Тому що ще день провести у цьому аду, це, ну, це нестерпно насправді для людини. І я, власне, чому я перехожу на алегорії і так далі. Ви тому що немає конкретики? Самі можете відчути, от, так як людина втікає від будь-якого аду, від кошмару, отак і я сьогодні, розмовляючи з вами, мені дуже важко вертатися у ту ситуацію. Все ж таки хочеться конкретики. Давайте щодо останньої зустрічі в Мінську. Перше, які новини щодо звільнення людей? Чи зберігається той формат 208 на 69? Це ті цифри, які були озвучені на зустрічі ще 17-го, і над цими цифрами йде розмова. Причому ця розмова вже перевелася в конкретні прізвища, конкретні людські долі. І коли я от чую будь-які цифри,
перше, що я за ними бачу, це прізвища людей і долі людські. І я остерігаюся і цих цифр, і прізвищ. І от мені хочеться дійти до того моменту, коли ці люди будуть вдома. І тоді мені на душі стане легше. Тому що по багатьох із цих людях я знаю, як вони потрапили в ці адські умови, що з ними було, за які заслуги чи помилки чиїсь. І тому це дуже важка розмова. Важка розмова для учасників цих перемовин. Важка розмова по процесу. А як зробити так, щоб вони повернулися додому? Бо ти не знаєш до останнього моменту, вони повернуться чи ні. І тому я ніколи не називаю прізвищ, я уникаю там конкретики, бо я хочу відчути ту радість, яка наступить тоді, коли людина повернеться із Ну, цифри поки додому. Не змінні? Цифри не міняються, вони залишаються такими, які є. От, єдине, що мене турбує весь час, це те, що ці цифри весь час зростають. Тобто на сьогоднішній день, от я десь там років 4 назад сказав, що перестаньте називати цифри, бо насправді ми правду не знаємо. І я ніколи не забуду, коли ми казали, що в Росії 12. 9, потім 12, потім 40. Я просив, не називайте цих цифр, бо ви злякаєтесь, коли ви правду дізнаєтесь. І тому мене найбільше турбує те, що цифри ці ростуть. І вони ростуть і по Криму, і по Луганську, і по Донецьку, і по Росії. І я поки що не бачу, як зупинити ріст цих цифр. По термінах теж ви поки нічого не можете сказати? Насправді там якби оптимальні терміни – це 6 тижнів для того, щоб виконати необхідні процесуальні дії стосовно необхідності там, прийняття рішення в слідстві, в судах і так далі. Але це не означає, що цифри ці будуть реалізовані по завершенню 6 по відношенню до всіх. Хтось буде через 2 тижні, хтось через 3, хтось через 4. Робота над цим процесом триває. Але знову ж, той, хто веде цю роботу, той знає чудово, що може так трапитися, що от стоять на лінії, так? І тут хтось цю лінію переступить, а когось повернуть назад. І це ж було вже за ці роки. Тому треба розуміти і треба надіятися і працювати над тим, щоб цифри ці були реалізовані. Добре. Ясності жодної, власне. Давайте про цей міст в Станиці Луганської. Домовилися розпочати розмінування території навколо. Але питання, чи є розуміння, яким має бути цей міст? Бо я знаю, там проблема в тому, що росіяни і бойовики наполягали, щоб цей міст був 4 кілометри, наші хотіли, щоб 2 кілометри, щоб не прийшла важка техніка. На чому зупинилися? Отак приблизно, як ви зараз описали ситуацію, отак вона і ведеться в дискусії. На останній зустрічі було навіть ескіз продемонстровано. Чи вдасться його реалізувати? Над цим іде робота. Важка робота. Сказати, що я впевнений 100%, я не можу сказати, що я от на 100% впевнений, що цей міст буде побудований. Що він взагалі буде побудований. Так. Але так, як я сказав по відношенню там до світу, в якому живе український президент зараз, отак і там. Люди, які ведуть розмову, вони, я скажу важко, вони хочуть вірити у те, що міст буде. Бо є різні мости. От Кримський міст побудований. Але це не місце, прірва. А цей міст, він може стати мостом вирішення проблем. Але чи буде він побудований? І от остання зустріч, я бачив бажання людей зробити це на перемовинах. Але я так само бачив і перешкоди. Бажання з якого боку? З усіх. З усіх. Перешкоди звідки? З усіх. З усіх боків. Перешкоди. І перша перешкода – це недовіра. 5 років війни – це 5 років вбивств, смертей. Давайте знімемо рожеві окуляри у цьому випадку. І будемо думати над тим, що нам треба спочатку перед тим, як розміновувати, будувати там цеглинки, метал з'єднувати. Нам треба що побудувати? Довіру. А її нема.
Вам не здається, що те, що зараз відбувається в Мінську і на Донбасі, це таке окозамилювання, бо це відведення військ в Станиці Луганській на кількасот метрів. Ну, що воно може дати, якщо весь Донбас нашпигований російською технікою, російськими військами? Ну, чи ви вірите, що це дійсно може призвести до миру? Чи можна людині, яка довго голодувала, давати багато їсти? Вона помре. Оце кроки по міліметру у цій ситуації – це шанс. І я не вірю у те, що війни як розпочинаються, так, вони так і завершуються. Ні, так не буває. Процес завершення війни буде тривати дуже довго. Якщо взагалі є шанс, що вона буде завершена. Знаєте, в народній традиції є речі, які набагато більше говорять, ніж перемовини в Мінську. Треба зайти просто в пологовий будинок і подивитися, скільки народжується хлопчиків і дівчат. Якщо більше хлопчиків, то до війни. У нас останні роки більше народжується хлопчиків. І війна в нас вже. Вона вже довго триває, насправді. І Мінськ – це один із таких малесеньких шансів по міліметру вирішувати проблему. Він уже всіх втомив, і всі раді були від нього відмовитися. Я серед тих, хто бачить мінімальну результативність Мінську. І всі ми шукаємо інший варіант, але поки що не знаходимо. Хоча ідей багато, але ми поволі вертаємося назад, і ми розуміємо, що кожної хвилини щось стріляє, щось вибухає. Навіть за це останнє перемир'я. Навіть там за немає це. Тиші. Навіть за це. А в житті все пізнається в порівнянні. Насправді, таких от результатів тиші, як зараз, їх ще не було впродовж 5 років. Тобто, і всі це розуміють чудово. Але всі незадоволені тим, що так, результат якийсь є, але він нікого не влаштовує. І розуміючи це, я хочу і вам передати те, що і мир буде таким же. Він перетвориться в загальне незадоволення. Він наступить через певні покоління навіть. Тому що 5 років війни будуть боліти тепер дуже довго. Впродовж розмови червоною лінією у вас проходить теза або такий прогноз, що українці будуть незадоволені результатом. Я правильно зрозуміла? Війни завершуються або поразкою, або перемогою. Ми хочемо отримати результат, який знаходиться за межею дилеми перемога-поразка. Який це може бути результат? Коли в усіх підручниках написано «війни завершуються або перемогою, або поразкою». Я дуже часто чую слова «виграти у війні». Я безглуздішого вислову в житті ніколи не бачу. Війна – це не гра. Війна – це трагедія. І в ній буде або поразка, або перемога. Я сподіваюся, що результат Мінську, нормандського формату, буде ближчий до слова «перемога». Я розумію, що питання, чи втратить Україна території, воно риторичне, і певне, що ви скажете, що не втратить. А чи втратить Україна державність? Україна буде. Вона якась буде. Вона не буде такою, як кожен із нас хоче. Бо в кінці кінців ми її разом творимо. Дай Боже, щоб вона була такою, як більшість про неї мріє. Але тема територій, для мене це не просто відмахування. Ні, це Україна і все. Я вас запевняю, якби абсолютна більшість України жили з переконаннями українців, що це Україна, а Росія – це ворог, бо ми продовжуємо жити з переконанням, що Росія – це наш союзник. Є частина суспільства, яке продовжує вірити у те, що це якийсь там союзник. Так от, я наполягаю на тому, що якби українці були переконані, що це Україна, і Донбас, і Крим, і ми чітко розуміли, що добра від Росії чекати не слід, ми би перемогли швидше. Якщо Україна сьогодні не може перемогти і вигнати звідти окупанта, це не означає, що завтра вона не може це зробити. Пана Медведчука зараз відсторонили від мінських перемовин, але його політична сила зайшла в парламент.
дуже потужною такою командою. Що страшніше? Це те, про що я тільки що попередньо говорив. Це агонія совка. І ми просто живемо в умовах цієї агонії. Подивіться на 150 тисяч киян, які проголосували за це все. І оце те, що буде продовжувати нас мучити в мінському процесі, в досягненні ідеї перемоги в цьому поєдинку. Тому ми муситимемо жити з цим, давати відповідь на питання, як співіснувати з цим. В вашому розумінні, які ризики для України в цьому? Зло існує для того, щоб ми розуміли, що таке добро. І оця поява в українській політиці мефістофелів подібних, мені здається, що вона разом з тим, що приносить нам біду, вона повинна нас вчити тому, а що таке добро. Дуже філософська розмова в нас. Переформулюю. Може це означати, що поле бою з Мінську перейде в парламент тепер? І ні. Там будуть розвиватися основні баталії? Це ще одне поле бою. У нас є лінія розмежування, де стріляють. У нас є лінія фронту у Мінську. Тепер буде ще і в парламенті. У нас вже з'явилася лінія фронту Парламентської асамблеї Ради Європи. У нас є лінія фронту по Північному потоку. Це те, про що ми з вами говорили. Ми хочемо розв'язати проблеми, а їх не зменшується. Вони додаються. Де ще загориться, де ще виникне лінія фронту, мені важко сказати. Я лише можу стверджувати про те, що поки що я не бачу глобальної відповіді на питання, що війна для нас завершується. Це, як ви сказали до ефіру, це загалом 114-й Мінськ. Ваш 46-й, та? Ви? 49-й. 49-й. Поки вас там не було, які зміни в настроях, в риториці? Ну, в мене таке враження, що цих 3 років, більше 2 років не було. Все як стояло на місці, так і залишилося. Більше того, я отримав папери, навіть в дизайні, ті, які я бачив ще того часу. Це весна 2016 року. Тобто не зрушили взагалі з мертвої точки? От те, що стосується роботи політичної підгрупи, так як воно було, так воно і залишилося. В чому причина? Я на останній зустрічі сказав відкрито в залі на тристоронній контактній групі, можна припинити стріляти, можна знайти гроші на будівництво моста, можна розмінувати. Але треба пам'ятати, що вершиною всього цього процесу є таке слово, як закон. Його ще треба прийняти, а найважче – це жити по ньому. Я уявляю ситуацію, при якій все це буде оформлено в вигляді закону, а люди припинять дивитися один на одного в приціл рушниці, гармати, і будуть дивитися один на одного просто так. У мене немає гарантії. Я не гарантую того, що вони не зможуть дивитися один на одного. Мені довелося зустрічатися із іноземцями, які сиділи по різні сторони стола, а перед тим вони воювали один проти одного. Проходили роки, але ненависть між ними не зникала. Сьогодні нас розділяють тисячі смертей. Я не хочу, щоб те відчуття, яке я несу в собі, коли я мушу говорити з людиною в Мінську, яка є моїм ворогом, щоб це відчуття було в більшості людей. Це погане відчуття, це страшне відчуття, коли ти дивишся на людину, яка винна у смертях сотень і тисяч, але ти маєш говорити з нею про щось. І тому це все дуже важко. Це все дуже важко і воно дуже болить. Звідси сказати про те, що от все дуже швидко завершиться в один момент. Ні, ви це вже казали, я зрозуміла. Скажіть, чи взагалі зараз в Мінську піднімається питання виводу російських військ, російської техніки? Це питання звучить постійно там, тому що всі чудово розуміють, що без вирішення питання виводу військ російських, техніки, найманців. Війна ця не припиниться. Це для нас, для України, принципове питання? Це ключове питання.
І навіть от будівництво іноді там мосту залежить від того, а дорога від цього мосту через що йде? Через базу, де стоять російські війська? Чи можете ви зараз гарантувати, що ані амністії, ані виборів на окупованій частині Донбасу не відбудеться, допоки не буде виведена техніка і не буде взятий під контроль кордон український? Навіть у тих домовленостях мінських, все те, про що ви сказали, відбувається до отримання кордону під контроль. Ну, мене це дуже турбує, тому що ми забуваємося. От, ідуть роки, і ми забуваємося про те, що там написано. Воно не має юридичної сили. Я як людина ніколи в житті не дам згоду свою внутрішню на те, що на території, де присутні регулярні війська, проводилися вибори і так далі. Але це ж моя позиція. Я не знаю, як ситуація завершиться, але я вам ще раз кажу, в тексті домовленостей все те, про що ви сказали, і вибори, і процедура запуску амністії відбувається до взяття кордону під контроль України. І тільки після того. Тому я від самого початку так відносився до мінських домовленостей, не тільки через те, що вони насправді є домовленостями, а й через те, що я не розумів, як досягаються домовленості, от, при процедурі, про яку ви зараз сказали. Бо я не знаю, де в світі проводилися вибори, коли на території знаходилися регулярні війська ворога. Ну, це неможливо зробити, це суперечить усім міжнародним документам, зобов'язанням і так далі. Але це так є у документі. І тому задача, в тому числі в мінському процесі, пояснити, що не можна проводити вибори, якщо вони відбуваються під страхом ствола автомата, гармати, танка і так далі. Я так розумію, це зараз головний камінь приткновення, да, от який в Мінську? Ні. Це ні? Далеко не... Через що от воно не... Це далеко не... Я думаю, що до цього навіть ще дискусія не дійшла, тому що дискусія поки що ведеться на рівні «припинить вбивати один одного». От, а потім уже дійти до того. Розумієте, політична стабілізація, питання виборів – це фінал. Бо для того, щоб дійти до того, треба відвести зброю. Важку, середню, легку. Потім відвести воюючі сторони. Бо допоки вони бачать один одного, і в них є зброя, дуже важко припинити стріляти. Тому до постановки задачі про те, що а в яких умовах будуть проходити вибори, ще треба дожити. Наступні точки відведення сторін, вони відомі? Власне, тут і мови ніякої немає, тому що рішення ці приймалися ще восени 2016 року по трьох основних точках. Чи будуть це, власне, ці? Я не знаю. Може, якісь там зміщення будуть, може, якась дискусія. Але поки що от, зараз взято до реалізації ті рішення, які приймалися ще восени, ну, найкрайні з них ще восени 2016 року. Я коли чую зараз дискусію, там претензії до Зеленського, там до... Ну, в чому його вина? До нього можна по-різному відноситися, але він просто чесно сказав, що ми маємо зробити все, щоб людям було легше. І тут його тільки можна поважати за це. Але фундамент, на якому ми стоїмо, це фундамент рішень ще 2016 року. І це добре, що Україна, як суб'єкт міжнародного права, як держава, виконує свої рішення, хто б не був президентом. І тут Україну за це і будуть поважати. Перерахуйте ці точки. Я не буду зараз називати ці... Я не впевнений, що, скажімо, відбудеться по цих, але робота буде вестися. Скажімо, на останній зустрічі так і було сказано, що були прийняті рішення. Давайте, от перше, це станиця. Завершимо процедуру по станиці, почнемо будувати міст і далі почнемо говорити про інших точках. Тобто це ще дискусійне питання. Тобто, чи будуть це ті, які названі, чи буде це якесь зміщення, це вже питання
переговірників. Бо я ще раз вам кажу, це рішення, крайнє рішення 2016 року. Знаєте, як з військовими спілкуватися, вони кажуть, що ми не можемо покинути цю точку, тому що ми тактично і стратегічно програємо. Вони дуже критично до цього ставляться. Так, тому тут треба сидіти і думати, тому що за три роки ситуація змінилася по лінії розмежування. І чи приймуть вони зараз цю пропозицію, чи ні, мені дуже важко сказати. Тому я ще раз кажу, я не називаю цифри, не називаю прізвища. Навіть от в ході розмови з вами задумався, в принципі, чи можна назвати ці населені пункти. Думаю, ні, не треба їх називати. Тобто зрозуміло, що поки що нічого не зрозуміло, так? Якщо підсумувати. Ну, якщо підсумувати, то це приблизно так. Якщо ви сієте, то ви збираєте врожай, а не сієте, ви нічого не зберете. Тому це просто важка праця. До речі, на ваших зустрічах з паном президентом він жодного разу там не сказав, не висловив свою образу, що ви його свого часу критикували під час передвиборчої кампанії. То було в минулому. І так само, як я не чіпаю його про те, що він там своїми словами принижував Україну, так само він не чіпає мене в тому, що я говорив. Ми сьогодні знаходимося в одному човні. І наша задача – гребти веслами по команді, яку він дає. Бо не я даю ці команди. Я можу висловити свою точку зору. Це, власне, в житті в мене не вперше. Коли я працюю з людьми, з якими конкурував, яких критикував, селяві. Три роки тому ви вийшли з мінського процесу, тому що, ну, пояснили це так, що пан Порошенко не дослухався до ваших пропозицій. Ви казали про організаційні тоді моменти, та що ви квитки купуєте за свій рахунок, та й взагалі немає дипломатичного статусу. Ну, дуже багато таких речей неорганізованих. Це стосувалося лише цього, чи були якісь концептуальні політичні моменти? Ну, це те, що не завдяки мені стало відомо. Тому що, як ви пам'ятаєте, я казав про те, що так, ми всі тоді волонтерили. Я погоджувався на те, я так, як і всі, займався волонтерством. І це не моя заслуга про те, що там пізніше люди дізналися про те, що і те, і так робилося. Я на це не звертав увагу, ніколи про це не казав. Але це те, що відповідає правді. Чи ми були однодумцями в питаннях там, діалогу і так далі. Я і тоді зараз відстоював головну ідею. Ми повинні робити все для того, щоб людям було легше. У нас у ці війні на Донбасі є союзник тільки один. Це громадяни України, які живуть на тій території. У Криму у нас єдиний союзник – це громадяни України, які живуть в цих хатських умовах. І тому я і тоді казав, що будь-які дії чи бездіяльність має бути оцінена з точки зору, це приносить полегшення цим людям чи ні. Ну, тоді обирався інший варіант дій. Ну, який? Що зараз це такі загальні слова? Та, власне, це люди бачили впродовж цих років. Від кого ви не чули критики по діяльності КПВВ, по соціальних виплатах? Це критикували всі і критикують. Тільки що питання, так а чого ж міст не збудували? Його зірвали? А чого ж його не збудували за 5 років? Чи навіть шансу такого? Навіть рішення було прийнято, що давайте будемо, але ж його ніхто не збудував. Ви уявіть собі, от у цьому кошмарі, людина, якій 70 років, спускається по цій кладці вниз, піднімається вверх, потім вона стоїть на КПВВ і так далі. Ну, це... Ні, я це дуже добре розумію, але ж ви кажете, що і зараз велике питання, чи буде він побудований. Так, так. Тому що... Тому я запитала, до чого Порошенко не дослухався. От те, що стосувалося життя людей, якихось там, ну, концептуальних речей. Суть моєї позиції від самого початку була, що наші компроміси, на які ми йдемо, мають бути пов'язані тільки от з цим фактором, з людиною, а не з там великими словами і так далі, за якими
іноді прикривалися просто власне якесь бажання, власний інтерес. Чи я правильно розумію, що ви пропонували конкретні кроки і, власне, от з цього... По багато чому. Так. А замість цього були лише гасла, так? Ви знаєте, я ніколи в житті не дозволю собі, там, як окремі соратники Порошенка, цитувати наші розмови. Ну, в мене інші правила життя. Я забороняю собі це робити, тому що він, Петро Олексійович Порошенко, був, є і залишиться президентом України. Власне, він президент, а я звичайний громадянин. Неповага до нього – це неповага до народу, який обирав. Чи зараз інша ситуація? Володимир Зеленський до всіх ваших пропозицій дослухається? Цих розмов було дуже мало. Для мене от ключовим є відповідь на питання. Президент доручив мені підготувати указ щодо статусу учасників переговорної групи і так далі. Цей указ підготовлено. Для мене це перша відповідь на питання, буде підписано указ чи ні. Якщо він не буде підписано, це ще одне от таке ж саме випробовування для нас обох, от, яке я пройшов там із попереднім президентом. Тому що я не просто сам сидів і писав цей документ. Я його писав разом з тими, хто частина із тих людей вже шостий рік вже їздить у Мінськ. І оце відчуття, яке я розумію, яким вони живуть, ну, я не побажаю навіть ворогу це відчуття переносити і так далі. Тому для мене це перше випробування на предмет, чи розуміємо ми обоє, з чим ми маємо справу. Ну, солдату на лінії фронту треба що? Треба патрони, треба засоби індивідуального захисту, щоб він відчував себе солдатом, щоб він, умовно кажучи, ну, просто був нагодований, щоб він відчував себе захисником вітчизни. А людині там, в Мінську, ну, треба елементарні речі. Там, дипломатичний паспорт, тому що це зброя. А коли ти бачиш, як людину, яка приїжджає на перемовини, її шманають в аеропорту, перевіряють, скільки там, якої валюти в гаманці, і за чого? Із-за того, що шостий рік цій людині надали дипломатичний паспорт, ви розумієте, що це якісь... Це така ж сама зброя. Просто не зрозуміло, чому за 6 років цього не можна було зробити. Це якось дуже несерйозно виглядає. Я не знаю. Я просто не розумію цього. Я бачив на власні очі, як учасники делегації кидали міністру паспорт в вічі із-за того, що їм не просто не давали, у них забирали. І ви не уявляєте, яке це приниження для людини, яка віддає зброю, хоча їй кажуть, іди в атаку, і того, хто забирає цю зброю. От я сидів і дивився на цей кошмар, і, чесно кажучи, сорому, який я пережив, приниження для мене, як людини, яка була збоку, ну, це жах. Чому ви знову на це погодилися? Ключовою аргументацією було те, що у нас співпала позиція, те, що я чув від президента, про те, що наша задача максимально допомогти людям. А хто цю аргументацію реалізував? Леонід Данилович Кучма. До нього можна по-різному відноситися, але ми працювали разом. Я добре розумію його, я його відчуваю. От він іноді говорить речення, і там його по-різному трактують. Я знаю, що він хотів сказати, а і чого він не договорив. Тому це відіграло ключову роль у тому, щоб я повернувся. Ви з Леонідом Кучмою вже 25 років щонайменше знайомі. Чи у вас були якісь непорозуміння? Було все. І буде ще. Було все і буде ще, але, ну, це люди. І тому вони і люди, що у них різні стосунки бувають. Але нам, мабуть, легше один одного розуміти, тому що були ці і порозуміння, і непорозуміння, всього було. Про Медведчука ви інакше кажете, хоча той теж свого часу з Кучмою працював. Досить довго. Ну,
І я працював із Медведчуком, він був заступником голови Верховної Ради. Я до цього часу буду задавати Леоніду Даниловичу питання, для чого ви його призначили главою адміністрації? Що він відповідає вам? Не відповідає він мені на це питання. І якось в присутності Леоніда Даниловича я президенту Зеленському сказав, кажу, що пане президенте, Медведчук захищав Стуса, Литвина, потім він захищав Кучму, тепер він рятує полонених. Розказати вам, що він буде робити у Верховній Раді? Відповідь була, я не потребую допомоги Медведчука. Але українську Верховну Раду чекає приблизно така доля, як тих, кого я назвав, з Медведчуком. На жаль, вже час завершувати. Сподіваюся на якийсь там все ж таки оптимістичний сценарій. Дякую, що завітали. Дякую вам.